Як уникнути ФОПу, роботу з касовим апаратом у 2021 році на підставі найсвіжіших законів, розповідаю у цьому відео. Тому, щоб дізнатися деталі, перегляньте відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Насправді, згідно останніх законів, ФОПи у 2021 році в більшій мірі зможуть уникнути встановлення касового апарату. Проте для того, щоб це могти зробити, потрібно знати декілька важливих деталей та нюансів, які я, власне, і розповім зараз у цьому відео. Верховна Рада прийняла закон, який відстрочує встановлення касового апарату до 2022 року. Якщо ви ФОП, який приймає розрахункові операції, тобто, грубо кажучи, готівку, і маєте оборот до 1 мільйону 320 тисяч гривень у 2021 році, ви зможете взагалі уникнути встановлення касового апарату без проблем. Проте, якщо ви відноситеся до групи так званих ризикових ФОПів, тобто згідно закону це продаж техніки, продаж ювелірних виробів, продаж засобів медичного призначення або у вас приватна медична практика, то в незалежності від обороту, якщо ви хочете приймати готівкові платежі, тобто розрахункові операції, здійснювати від клієнтів в себе в кабінеті, наприклад, то тоді вам потрібно встановити касовий апарат. Але знову ж таки, всюди є свої деталі. Зараз я це все буду розбирати. Дивіться відео до кінця. Бухгалтери та консультанти в більшості зараз пояснюють так. Якщо у вас безготівкові платежі, касовий апарат не потрібно. Якщо у вас готівкові платежі, касовий апарат однозначно ставте. Таке пояснення насправді є правильним, тобто це не є помилкою. Але воно потребує своїх деталей для того, щоб повністю зрозуміти картину. Зараз ми якраз ці деталі розберемо, а поки що зробіть дві важливі речі. В описі під цим відео залишу посилання на YouTube-канал сімейного адвоката. Там є багато актуальних відео, які вам точно будуть актуальні. Крім того, скоро вийде відео про те, як борги по аліментам впливають на бізнес, а також як ділиться кредит при розлученні. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. Крім того, я вже зняв відео про нові ліміти ФОПів у 2021 році, ліміти обороту ФОПів. Тому теж на нього залишу посилання в підкастці. Обов'язково перейдіть та перегляньте. Насправді, касовий апарат по-правильному це РРО, тобто реєстратор розрахункових операцій. Відповідно, він реєструє розрахункові операції. Тобто, фактично, якщо у вас є розрахункові операції, їх треба реєструвати. Якщо у вас нема розрахункових операцій, їх не треба реєструвати, а отже, не треба касового апарату. Для того, щоб зрозуміти, що треба реєструвати, а що не треба, треба розуміти, що таке розрахункова операція. І закон про касові апарати дає відповідь на питання, що таке розрахункова операція. Зараз на екрані ви можете прочитати, що ж таке розрахункова операція. Тобто, по факту, бачите, перше – це приймання готівки, друге – це приймання платіжних карток, наприклад, за допомогою еквайрингу, чи це звичайного терміналу еквайрингу, чи інтернет-еквайрингу платіжної системи, а також це приймання платіжних чеків та жетонів. І додається, що обов'язкова ознака – це є за місцем реалізації товару або послуги. Тобто, як бачите, розрахункова операція – це приймання готівки, платіжних карток, чеків та жетонів. Саме тому, якраз, власне, для того, щоб в загальному описати, консультанти та бухгалтери пояснюють, що коли є готівка, тоді треба її реєструвати касовим апаратом. Як наслідок, якщо ви не отримуєте готівку, платіжних карток, чеків та жетонів, це означає, що ви не підходите під визначення розрахункової операції, отже, у вас не розрахункова операція, тобто без готівки. Якщо у вас немає розрахункової операції, то незалежно від вашого обороту, незалежно від того, чи ви є в групі ризику, чи ви не є в групі ризику, ви можете не здійснювати встановлення касового апарату та не друкувати чеки. Але тут треба ще більше деталей. А як податково все-таки може дізнатися, що ви здійснювали розрахункові операції і були зобов'язані встановлювати касовий апарат? Всі оці нюанси, вони відображаються у виписці з банку. Тобто банк кожен платіж, який приходить вам на ваш розрахунковий рахунок, фіксує певним банківським кодуванням. Податкова, в свою чергу, на документальній перевірці витребовує у вас цю банківську виписку і якраз по ній бачить, чи був це, наприклад, еквайринг, чи був це якийсь розрахунковий платіж, чи це був, навпаки, нерозрахунковий платіж, нерозрахункова операція.
Деколи також прийнято казати, що якщо вам скинули гроші через касу банку, все окей, це не буде розрахункова операція, а якщо скинули через термінал чи Приват24, то це буде розрахункова операція, тобто це готівка. Тут теж не все так просто і треба знати свої деталі. В більшості по розшифровці банківських кодувань те, що ми бачимо на практиці, якраз перекидка коштів через касу банку, через Приват24 або через Приват-термінал показує, що це якраз не розрахункова операція. Це в більшості. Звичайно, деколи банківські кодування дають збій в невеликій кількості, і навіть розрахунок через Приват24, наприклад, показує як розрахункова операція, але це 1-2 розрахунки з сотні, тому це не є велика проблема. Але треба знати і нюанси, що є так звані небанківські термінали. Старі айбокси або старі якісь інші термінали, вони досить часто працюють методом еквайрингу, і коли ваш клієнт перераховує вам кошти через iBox, наприклад, то в такому випадку по вашому банківському рахунку по кодуванні буде видно, що це розрахункова операція, а отже її треба було реєструвати. Звичайно, в більшості ви не зможете проконтролювати, де ваш клієнт заплатив. Чи в якомусь айбоксі, чи в касі банку, чи через Приват24. І деколи ви навіть не впливаєте на це банківське кодування. Тому тут просто це треба ті одиничні випадки приймати як невеличкий підприємницький ризик. Тим більше зараз у 2021 році штраф за порушення правил встановлення касового апарату, тобто коли вам треба було його, але ви не встановили, становить 10%. Наприклад, у вас є банківська виписка, і там є 100 платежів. 2, 3, 5 з них – це розрахункові операції, а 95 з них – нерозрахункові. В такому випадку до вас буде застосований штраф 10% тільки за ті 5 операцій. Тепер давайте також візьмемо конкретні приклади. Наприклад, ви стоматолог, з 1 січня 2021 року мусите встановити реєстратор розрахункових операцій, але тільки в тому випадку, коли ви хочете отримати в себе в кабінеті від клієнта готівку. Якщо вам допустимо виписати йому розрахунковий документ і відправити в банк через дорогу, то тоді ви зможете не встановлювати касовий апарат і працювати далі як стоматолог без встановлення касового апарату. Знову ж таки, це підійде не всім, але деяких людей це влаштує для того, щоб не бавитися з касовим апаратом. Так само це актуально і для продажу техніки, ювелірки, тому по аналогії з цим можна скористатися. Давайте візьмемо інший приклад. Ви не відноситесь до ризикової категорії ФОПів, тобто не повинні зразу встановлювати касовий апарат, але все одно ваш оборот більше ніж 1 мільйон 320 тисяч гривень. В такому випадку, якщо ви проводите розрахункові операції, ви змушені встановити касовий апарат. Для того, щоб його не встановлювати, вам знову ж таки треба перейти на нерозрахункові операції, і тоді не треба встановити касовий апарат. Ви зможете повний оборот свого ФОПа, 5, 7 чи скільки там мільйонів, забити без встановлення касового апарату. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами та деталями, як уникнути встановлення касового апарату у 2021 році вже на підставі самого нового свіжого законодавства. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та побачимося в наступних відео.